Хочу нагадати всім, що цими днями виповнюється 5 років від початку роботи уряду Арсенія Яценюка. Уряду, який попри збройну агресію Росії, попри війну і високу ймовірність дефолту, започаткував в країні масштабні зміни. Це були надекстремальні умови. Пам'ятаю це, бо працював тоді в Кабміні сам. Перший уряд Арсенія Яценюка справедливо називають реанімаційним, який рятував державу у горнили війни, коли система державного управління була паралізована. Нависала реальна загроза холоду і колапсу. Ми це відвернули. Це було всього лише 5 років тому. Але ми не лише втримали ситуацію, а й твердо спрямували Україну на європейський шлях розвитку. Вагу цих подій важко переоцінити. Сьогодні політики можуть собі дозволити зосередитися на політичних дебатах та політичній боротьбі, які часто переходять дозволені межі. У нас демократія. Але зауважу, така свобода, зокрема можливість вільних виборів, за це все заплатено надто дорогу ціну. За цим подвиг героїв Майдану, наших солдат на нулях. Не забувайте про це. І те, що уряд Яценюка в 2014 році не відступив, рятуючи країну. Ми вистояли, ми не злякались, ми йдемо вперед. Як сказав Лєшек Бальцерович, була загроза краху. І завдяки уряду Яценюка цей крах не стався. Наголошую, усі позитивні і небувалі перетворення в країні нам довелося реалізувати в умовах війни, окупації наших територій та втрати п'ятої частини промисловості. Це правда, пам'ятаємо про це.